речі, у нас зараз терміново теж включення. Це поважний експерт, колишній міністр закордонних справ України з 15 по 19 рік Павло Клімкін. Пане Павле, ваше мудре слово, Україна чекає. Що відбувається, що далі? Путін вирішив почати Третю світову. Він відверто лякає Захід і всіх. Ми зранку нон-стоп працюємо з основним з європейськими політиками, з американцями там простіше, щоб вони, як Мюнхгаузен із болота, витягали себе швидко з теплої ванни. Зараз Путін вклав в свого клоуна і васала Лукашенка пропозицію зібратися в Мінську. Він хоче нас налякати і хоче капітуляції, хоче визнання Криму, хоче розширення окупованого Донбасу і хоче повного переміщення України, повної зачистки. Те, що називалося фінляндізація після 45-го року, коли там від цензури до всіх до в'язниці, але ще жорсткіше по звірячому. От це насправді хоче Путін, але, друзі, от це саме час, коли маємо турбуватися годин про одного, розуміти, що ми люди, що ми нація, не панікувати, оскільки це частина спротиву, і показати, що ми готові постояти за себе без жодних гасел. Ну, це реально цей момент. Пане Павло, я сьогодні зранку вийшов в під'їзд і якось сусідів своїх побачив іншими очима. Вони мені якісь рідні стали, як ну, хотілося навіть обняти. От як ваш ранок почався? Чисто так по-людськи. А я вчора весь день був в Дніпрі, приїхав якраз до 4-ї години. І я вам скажу, от така людська історія, там, ну, друзів багато не буває, але нас не в Дніпрі, ну, реально суперовий. От це насправді, ну, не знаю, те, що надихає, брить будь-яке дієслово. От такі самі настрої в Києві. І я вважаю, що щоб вони там не робили, і у них, звичайно, є бажання йти вперед. Путін же ж з'їхав остаточно з цих рельсів. Але в містах у нас є стволи, є ми, і врешті-решт це про людей, і це про нас, і це про наше існування. Тому з людьми у нас все супер. Просто важливо, щоб дійсно ми в цей час розуміли, щоб потурбуватися про дітей, потурбуватися про батьків, а і один одному допомагали. І також нічого не боялися. Те, що ми навчилися не боятися, от саме сьогодні, завтра, післязавтра, маємо не просто подемонструвати, маємо це просто показати собі. І для світу це теж важливо, оскільки нам будуть продовжувати допомагати тільки якщо ми за себе постоїмо. Я от кажу, хай вони приїжджають до Києва, хоч до Львова. Пам'ятаєте, коли до Тбілісі їздили, коли була грузинська війна? А так, то заяви, декларації, санкції – це все правильна історія. Але це був би додатковий стримуючий чинник. Абсолютно. Ну і для людей, для українців це було відчуття, такий вияв солідарності. Слухайте, ми з вами, ми нікуди не стрибаємо. Ми реально готові тиснути Путіна до кінця. І для нас це такі ж самі ставки. Я всім кажу, слухайте, якщо він почав Третю світову, то йому потрібно так само відповісти. Якщо це для нас і для Заходу спільна війна, то вони мають розуміти, що вони ведуть її разом з нами. Ну, там, на жаль, теж достатньо тих, хто з теплої ванни не вийде. Але, в принципі, Захід прокидається, реально прокидається. На жаль, повільно, але тим не менше. Тому давайте це довбати. І от те, що ви казали тільки що, не ведіться на різні фейки. От багато моїх друзів, навіть кореспондентів, журналістів, дуже достойних, читає наші там телеграм-канали, ведеться на ці фейки. От цього точно не робіть. Це така інформаційна війна, яка нас знищує. Пане Павле, ви зараз транслюєте такий спокій і впевненість, і рішучість. І я розумію, що ви все ж таки дипломат з чималим досвідом. Але як вам вдається зберігати такий ну, холодний розум? Просто підкажіть нам, щоб ми так само перейняли цю ініціативу. Слухайте, у кожного, напевно, свій рецепт, але вигравати можна тільки з холодним розумом. Тобто серце має бути і розум. Те, що в серці має бути тепло, а в розум – так. І ну, ми ж тут, в Києві, це наша країна, наша держава і моє місто, моя держава. Нікуди не будемо бігти. Я з повагою ставлюсь до тих, хто боїться за себе, до дітей, але я точно ніколи не побіжу. Спочатку буду переконувати наших друзів,
друзів. А коли прийде момент, буду робити все те, що будуть робити інші українці. Як офіцер запасу, стріляти вмію, клепка в голові теж є. Так що не хвилюйтеся, не боїтесь і знайте, що ми в будь-який момент вистоїмо. Якщо ми це пройдемо, ми станемо найкрутішими. І це не гасло, от реально не гасло. Дякуємо вам, дякуємо. Це був Павло Клімкін, міністр закордонних справ України 11-12 років.